До 2030 року вдасться зупинити епідемію ВІЛ. Такими позитивними прогнозами діляться фахівці і мають підстави. Адже міжнародна спільнота нині активно над цим працює. Кривий Ріг, USAID, Deloitte і благодійне товариство «Мережа». Спільними зусиллями маємо проект «Сталість ВІЛ-послуг». Проект сам Deloitte, реформа ВІЛ-послуг, він потягнув багато-багато ниточок таких, які підняли інші проблеми, які ми також вирішуємо. Одним з таких ключових втручань, які ми робимо, це в децентралізація надання антиретровірусної терапії людям, вже хто інфікувався ВІЛ. Це розширення і забезпечення сталості програм замісної підтримуючої терапії. І також це забезпечення більш якісне амбулаторного супроводу лікування туберкульозу. Найголовніше – вже є результати цієї комплексної роботи. Приміром, жоден з людей, які перебувають на замісній підтримуючій терапії, не інфікувався ВІЛ. А значить, це крок до подолання епідемії. Що ж являє собою замісна підтримуюча терапія? Це в народі названа метадонова програма. Це не вулична хімічна ширка, а лікарське средство, употребляє яке пацієнт отримує гарантію, що у нього не буде синдрому відміни, не буде ломки. І тих потрясень, які, коли людина відчуває, він не може устояти і йде в тому числі і на кримінал, для того, щоб приобрести нову порцію хімічної ширки. Щоденно клієнт з АПТ приходить до медичної установи, щоб отримати препарат. Завдяки Deloitte з'явилась можливість рецептурного отримання засобу на 10 днів. А відтак клієнт почувається вільніше і легше повертається до повноцінного життя. 17 людей вже скористались такою можливістю. Вони не бажають показувати обличчя, хоча вже не вживають наркотики, працюють, повернулись до родин чи створили нові, бо осуду не подолати. Я не скажу, що ми всі хороші. Ні, це неправда. Всі ми робили помилки, і по цим помилкам судять обо всім. Тобто ми ж не можемо ходити з плакатом «Я справився, я хороший, відноситесь ко мені по-хорошому». А люди тяжело міняють свої стереотипи. Рецептурна форма можлива за співфінансування клієнта – 500 гривень на місяць. Така ж вартість дози на день. А вимоги для переходу незначні – півроку бути учасником звичайної замісної терапії. Не вживати опійних наркотиків – це перевіряється лабораторно. І все. Тож, перший крок – зробити флюорограму. Другий – прийти з нею до психоневрологічного диспансеру. Раз-два – і залежність можна подолати. Дар'я Ворона, Олексій Правицький, Влад Талалай. Цей день.